Верховна Рада сьогодні провела безрезультативне засідання. Депутати не ухвалили жодного рішення. У коаліції не вистачило голосів навіть для того, щоб позбавити мандатів депутатів-сумісників. Регіонали і комуністи відмовляються голосувати, бо спершу хочуть, щоб виконали їхні вимоги. Зробили російську мову другою державною, запровадили місцеві референдуми, розширили повноваження регіонів та амністували сепаратистів. У більшості ж пропонують компроміс – наступного тижня провести парламентські слухання про зміни Конституції. Жодного ухваленого рішення, зате ультиматумів, звинувачень та образ удосталь. Таким було нинішнє засідання парламенту. Його п'ята колона, регіонали і комуністи, вперлися рогом. Російська мова, друга державна, місцевий референдум, амністія усім сепаратистам і розширення повноважень регіонів. Інакше вони не голосуватимуть. Фракція партії регіонів приймати участь в голосуванні не вважає можливим. Власті потрібно перестати угрожати людям і війти з ними в діалог. І регіонали, і комуністи вкотре не підтримали меморандуму про порозуміння. У більшості ж такі дії опозиції називають безвідповідальними. Усі три фракції різко засуджують спроби виправдати терористів. Тим політикам, які сьогодні представляють цей регіон, має бути соромно за те, що ви сьогодні, замість того, щоб зшивати цей регіон і ставати поряд з владою, щоб захищати інтереси простих громадян в регіоні, намагаєтесь захистити терористів, які зі зброєю шантажують жителів маленьких містечок. У «Батьківщині» ж переконані, вихід із ситуації лише один – діалог. Уже наступного тижня пропонують провести парламентські слухання про зміни Конституції. А поки закликають опозиціонерів не діяти проти власної держави. Ніхто руки не виламує. Нам якраз виламують руки, коли кажуть, що давайте негайно приймати і ухвалювати питання про амністію. Ми кажемо, добре, амністія – це чудово. Тільки амністія повинна мати двохсторонній рух. Ця амністія застосовується виключно до тих, хто є не терористами, не бандитами, на чиїх руках немає крові або катувань. Тоді ця амністія зрозуміла. Дати жорстку відсіч озброєним терористам, котрі орудують на сході України – головне завдання української влади, наголошують свободівці. Але не менш важливо – обороноздатність держави. І для цього потрібно збільшити видатки на армію – до 5% ВВП, закликає Олег Тягнебок. Для порівняння, українські офіцери отримують на 7 разів менше, ніж російські, чи там в 5 разів менше, ніж польські офіцери. Офіцер повинен розуміти, що питання побуту для його родини – це є питання держави, а він повинен вдосконалювати, щоб громада, українська громада усвідомлювала, що цей офіцер буде захищати її. Та далі розмов справа не пішла. У коаліції не вистачило голосів навіть для того, щоб позбавити мандатів депутатів-сумісників. Василь Сафянюк, Євген Задоя, Факти, ICTV.